студії першої половини середи у випуску сьогодні. З вами Анна Панова. Вітаю. Навіщо колона бойовиків із Донецька приїхала до Луганська? Що за розбірки відбувається в окупованому місті? І чи загрожує щось мирним мешканцям? Чи виправдав перший український електробус надії винахідників? Чи стане дешевшим проїзд на транспорті з електродвигуном? Як депутат Тернопільської облради спілкувався із патрульними? І чи загрожує щось за це обранцю? Дивіться просто зараз. У так званій ЛНР в окупованому Луганську ватажки псевдореспубліки влаштували розбірки. У центрі міста озброєні люди припинили роботу телебачення, а з сусідніх Донецька та з Росії заїхала колона військової техніки. Що відбувається в окупованому Луганську і як ситуацію коментують у Києві? Дивіться.